медицина є одним із пріоритетів нашої діяльності. Якісне надання медичних послуг, особливо в сільській місцевості, є для мене пріоритетом. Тому сьогодні я відвідав нашу амбулаторію Солоківську, щоб переконатися, наскільки якісно послуги надаються, вирішити ті питання, які турбують жителів і медперсонал. Не тільки зробили екскурсію, проінспектували, а й дійсно вирішили ряд питань, які чомусь роками не вирішили. Дуже дякуємо, що сьогодні до нас завітав з такою неочікуваною зустрічю міський голова Іван Ярославович Дирів. Обговорили ряд таких питань важливих, які стосуються нашої амбулаторії. Головна проблема, яка існує на даний момент в нас, це є вода. До цього моменту ми приносили воду, наприклад, на той самий чай абсолютно з дому, тому що та, яка була знаходилася в амбулаторії, була досить грязною для її використання. Під час забудування в септик перекачали із скважини 3,5 тонни води і абсолютно не зрозуміло, чи там сталася якась поломка, чи обвалилася скважина сама по собі, тому ми не розуміємо, після того, як перекачалася вода в септик, абсолютно пропала вода взагалі в скважині. Почало текти, грубо говоря, болото, яке ми не можемо ні використовувати для труб, ні для бойлерів використовувати, навіть в унітаз ми не можемо, тому що знімаємо кришку унітазу, там суцільне болото. Провели нараду, вже дані відповідні доручення і керівництву водоканалу, і керівництву центру надання первинної медичної допомоги для покращення умов і для створення кращих. Також ми проговорили питання щодо забезпечення обладнанням. Тут, в принципі, весь необхідний інструментарій є, але немає межі, скажімо так, досконалості, тому є куди покращувати. І ми обов'язково будемо покращувати, щоб була нормальна робота з населенням, з діточками, з людьми старшого віку.